Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про чудову книгу Роберта Джеймса Воллера «Мости округу Медісон». Вона вийшла у 2016 році в видавництві клубу сімейного дозвілля. Хочу зауважити, що спочатку я так критично поставилась до обгортки, я думала, що це головні герої фільму. Однак це не так, і ось тут ви можете бачити такий міст. Це насправді міст, критий в окрузі Медісон, про який буде йтися у книзі. Мені, як не дивно, вона дуже сподобалася. Насправді зараз неймовірна спека. Я не можу читати нічого такого дуже філософського чи зрозумілого, тому хотілося книгу для душі. Я не є великим поціновувачем романів про кохання, але цей насправді мене дуже вразив. Взагалі, «Мости округу Медісон» називають ледь не найкращою книгою про кохання 20-го сторіччя. У 1995 році книгу екранізували, в ній знявся Клінт Іствуд. Я навіть намагалася подивитися фільм, тому що я люблю старі фільми. І думала, що він мені сподобається так, як книга, однак на 43-й хвилині я його вимкнула, вибачте, люди, які люблять Клінта Іствуда, але це просто був жах. Ну, настільки неправильно передані емоції героїв, настільки головна героїня видається жахливою жінкою. Ну, не дивіться фільм, читайте книги. Отож, книга, як ви вже зрозуміли, про кохання. Коли я прочитала анотацію, ще мені прийшов з клуба такий листочок з коротким оглядом, мені вона не сподобалась, тому що я прочитала першу фразу «Він кохає її, а вона кохає його. Крапка». На цьому хотілося просто закрити рецензію і все. Але книга насправді дуже вартісна. Тому що вона показує нам не такі прості стосунки, до яких ми звикли, тобто там кохання з перепонами, ще щось, а вона показує нам дуже неймовірних героїв. Франческо і Роберт, вони з різних світів. Вона італійка, яка після війни вийшла заміж за американця, переїхала в невеличке містечко округ Медісон, живе на фермі і закрита в таких рамках, вона розуміє, що це не те, про що вона мріяла, але вона так живе. В неї вже є двоє дітей, вона не молода дівчина з якимись рожевими мріями чи бажанням мати неймовірні пригоди, її діти вже підлітки, тобто їй за 40. І Роберт, він художник. Він чоловік вільного польоту. 9 років тому він розлучився з дружиною і зараз живе лише фотографіями, мріє про пса і працює на National Geographic. І ось одного дня доля їм допомогла зустрітися. Цю книгу дуже тяжко передати, щоб не розказати вам сюжет. Тому, напевне, на їхній зустрічі я зупинюся, і що було далі. Але я хочу зауважити те, що книга насправді невеличка за обсягом, тут щось понад 200 сторінок, немає 200 сторіночок, вибачте. Але тут такий шикарний мінімалізм, ну, я вже казала в одній з рецензій, я ненавиджу довгі описи. В мене нормальна уява, я би, ну, хотіла сама здогадуватися, переживати те все. І коли воно розжовано, воно ніби якось тобі вкладають саме думку автора. Тут Воллер зробив просто неймовірне. Я читала книгу, і в мене були ці всі картинки. Я бачила кухню з свічками, я бачила пасовище, я бачила ті мости, не гугливши, як вони виглядають. І насправді, ну, багато чого збіглося потім з моєю картинкою. Тобто, тут не треба було нічого дописувати, тут немає жодного зайвого слова. Це просто настільки прозора і легка книга,
що ти захоплюєшся майстерністю. Тому що, ну, не всім дано в кілька слів вкласти ту емоцію і ту меседж, який ти хочеш донести. Про книгу можна дуже багато дискутувати, але вже після прочитання, знову ж таки, щоб не розповідати про її сюжет. Однак, я вважаю, що такі книги повинні бути, що такі книги потрібно читати. І для скептиків, які вважають, що там романи – це не для чоловіків, я хочу додати, що Роберт тут просто колосально сильний чоловічий герой. Якщо чесно, я навіть не знаю... Ну, Франческа жінка, так, ну, вона по-своєму себе поводить, але як подали Роберта, як подали його шляхетність і, можливо, якесь лицарство, що, я думаю, чоловікам буде цікаво почитати і, можливо, взяти щось для себе з цієї книги. До того ж, Роберт, він не тільки фотографує, а він пише прозу і вірші, і каже, що він не розуміє, чому вважається, що вірші там це не для чоловіків. А, до речі, я так собі, прочитавши цю фразу, подумала, що якщо мене зараз так раз запитати українських поетів, то я назву з десяток, і всі вони будуть чоловіками. Ну, звісно, крім Ліни Костенко. І тому це дійсно, напевне, стереотип, що поезія і романи – це не для чоловіків, тому що вони так само вміють переживати, так само вміють кохати. І тому, якщо ви зараз хочете прочитати гарну історію для душі, історію про любов, історію про двох дуже сильних людей, які, напевне, зробили так, як вони мали зробити, я вам раджу цю книгу. Можливо, хтось вирішить, що рішення Франчески чи Роберта було неправильним, але я впевнена, що ця книга вас в спокої не залишить. І ви будете думати про можливі альтернативні рішення, про те, як все могло би бути в іншій реальності, можливо, розвити свою сюжетну лінію. Дійсно, мости округу Медісон – це зараз те, що треба в цю спеку, в цей літній час. Я раджу вам прочитати цю книгу і буду рада, якщо в коментарях ви напишете свої відгуки про неї. Отож, якщо вам сподобалося моє відео, ставимо лайки, підписуємося під мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!